Припинити утиски кримських татар і звільнити політв'язнів. Посилена резолюція ООН щодо прав людини в Криму. За правилами суворого карантину Польща посилила вимоги для в'їзду, які документи треба мати водіям. Змінити ставлення до людей з інвалідністю. У Шанхаї влаштували танцювальне шоу на візках. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Вітаю. Передовсім про події на сході України. На передовій загинув український армієць, ще один боєць поранений. Його шпиталювали минулої доби. Ворог 5 разів обстрілював наші позиції. В районі Золотого 4 та Травневого окупанти атакували з гранатометів. Біля Новолуганського та Попасної зі стрілецької зброї. А поблизу Пісків застосували заборонені міномети 82-го калібру. На позиціях українських захисників побував Ігор Левинок. Селище Піски. До війни тут здебільшого мешкали вчені-селекціонери, працювали у тутешньому аграрному науково-дослідному інституті. Та внаслідок ворожих обстрілів цей населений пункт перетворився на суцільні руїни. Дика рослинність поглинає вулиці. Мирних мешканців тут майже не залишилося. І до того ж бойові дії продовжуються. А отже, із року в рік руйнувань тут тільки додається. Війна затоврувала тут кожен метр. Скрізь покинуті і потрощені будинки. Земля нашпигована мінами та іншим смертоносним металом. Моторошна картина. Посеред хащів ось ми бачимо саморобний такий хрестик. Зі слів військових, там похована цивільна людина, яка загинула під час активних бойових дій і яку просто не змогли звідси вивезти. До війни у Пісках мешкали зо 2,5 тисячі жителів. Більшість роз'їхалися ще в 14-му. Решту цивільних евакуювали взимку 15-го, а дехто так і не встиг втекти з цього пекла. Їх ховали просто у дворах попід будинками. Вулицями спустошеного селища бігають бродячі пси, а на позиціях відносне затища. Місцевість скував густий туман. Наразі він і поставив бойові дії на паузу. Ну, поки що туман, тут мало чого помітно, треба тільки слухати. У хлопців в окопах скрізь нагадування, тут працює снайпер і може вбити, кажуть бійці. Зайшла група і дійсно це так. Тобто, береженого Бог береже, кажуть, тому намагаємось не висовуватись, вести спостереження. Командир цього опорника Олексій, його рідне місто Торецьк, прифронтове, а колись було мирне, а Донецьк Олексій запам'ятав таким. Какое євро, там це радість, там шикарно було. Люди щасливі були. В Олексія сьогодні день народження. Відзначає вже 3-й рік отак. В окопах із кулеметом, каже, аби тільки непрохані гості з півночі не завітали. А мій тут одногрупник там залишився там, в Донецьку, Санкт-Петровського району. Тут в МЧС пішов. Якщо на заводі отримав, наприклад, 8 тисяч гривень, а він там отримав 7 тисяч рублей. Тобто, грошей там нету. Утопія. Ну нічого, все буде добре. Все буде Україна. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. 300 мільйонів доларів на військову підтримку України виділять США. Американські сенатори схвалили проєкт оборонного бюджету на наступний рік. 89 проти 10 голосів. Загалом витратити планують понад 770 мільярдів доларів. І це більше, ніж торік. Документ не лише визначає витрати на оборону, а й демонструє політику США щодо союзників та партнерів. З обіцяних 300 мільйонів доларів для України чверть піде на летальну зброю. Європарламент закликав від'єднати Росію від платіжної системи SWIFT у разі нового вторгнення в Україну. Відповідну резолюцію ухвалили напередодні. У ній євродепутати вимагають від Москви негайно відвести війська від українського кордону та припинити погрози Києву. Серед інших обмежень, передбачених у разі продовження агресії, санкції проти військового керівництва та наближених до Путіна олігархів, а також фінансові заходи проти важливих секторів російської економіки. Окрім того, за повідомленнями ЗМІ, адміністрація Джо Байдена підштовхує європейських союзників до швидкого узгодження розширеного пакету санкцій проти Кремля. Це має стати чітким сигналом Путіну, який поки не демонструє прагнення до деескалації. Напередодні ж ЄС ще на півроку продовжив економічні санкції, запроваджені проти Росії після агресії 2014 року.
Резолюція ООН поклала на Росію відповідальність за порушення прав людини у Криму. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, Україні вдалося посилити документ, який схвалила Генасамблея організації. У новому тексті міститься вимога звільнити політв'язнів, припинити репресії проти кримських татар і безпідставні арешти жителів півострова. Разом із тим, документ наголошує на виключній відповідальності Росії як держави-окупанта в забезпеченні кримців водою. Це вже шоста резолюція Генасамблеї ООН щодо прав людини в окупованому Криму. І, за словами Кулеби, вже 11-та у контексті міжнародного реагування на окупацію Криму. Ірану висунули ультиматум щодо компенсації за збитий літак МАУ. Міжнародна група з представників Канади, Швеції, Великої Британії та України вимагає розпочати перемови щодо виплати відшкодувань родинам загиблих. Обговорити це пропонують на спільному засіданні. Тегеран має підтвердити участь до 5 січня. Інакше координаційна група вважатиме, що подальші спроби домовитися про відшкодування з Іраном марні. І розглядатиме інші способи вирішення цього питання в рамках міжнародного права. Нагадаю, у січні торік іранські військові збили над Тегераном пасажирський лайнер авіакомпанії МАУ. Загинули всі 176 людей, які були на облавку. Майже 9 тисяч українців інфікувалися ковідом минулої доби, одужало удвічі більше, 328 людей померли від ускладнень. Найгірші показники поширення вірусу у Києві, на Запоріжжі, Одещині, Донеччині, Полтавщині. Напередодні вакцинувалися 133 тисячі громадян, а загалом від початку кампанії повністю імунізовані майже 13 мільйонів українців. Ті, хто має подвійне щеплення проти ковіду і зареєстрований у Дії, вже почали отримувати обіцяну президентом тисячу. Нарахувати гроші на віртуальну банківську картку почали від учора. І українці про це масово повідомляють у соцмережах. Щоправда, не усі фінустанови задіяні в програмі перераховують кошти. Поки що лише одна, ймовірно, банк на власний розсуд узявся розсилати гроші користувачам, не чекаючи перерахувань від Мінфіну. Столичні медики цього місяця отримають додаткову премію. Лікарям заплатять по 10 тисяч гривень, молодшому персоналу по 6. Ці рішення міська влада ухвалила через складну ситуацію з коронавірусом. На доплати з бюджету Києва витратять понад мільярд гривень. Із городського бюджету дополнительно на здравоохранення було виділено около 1,5 мільярда гривень для того, щоб улучшити основні фонди наших медицинських учреждень, і більше 1,2 мільярда гривень для того, щоб підтримати наших врачей матеріально, тобто увеличити їм денежне вознаграждення. Понад 30 тисяч пацієнтів цьогоріч на Черкащині так і не дозвонилися на 103, бо диспетчерів не вистачає. Їх би і раді взяти на роботу, але розмістити нема де. А те приміщення, що є, занадто тісне. Урятувати медиків могла б нова будівля. У центрі вже почали зводити 3 роки тому. Чому ж все перетворилося на довгобуд? Усе знає Станіслав Кухарчук. Бригада в дорозі, чекайте, будь ласка. Температуру міряли? Скажіть, будь ласка, скільки років пацієнту? Ось такий вигляд має диспетчерська Черкаського центру екстреної допомоги, що обслуговує всю область. У час пік вона нагадує справжній вулик. Від постійних дзвінків та гомону тут іноді важко почути навіть власний голос. Диспетчеру в таких умовах треба не просто прийняти виклик, а й дізнатися докладну інформацію про пацієнта. Не завжди людина знає свою вулицю або ж номер будинку, тому це дуже важко. Швидка 41. Подібні умови роботи диспетчерів неприпустимі, каже їхня керівниця. За вимогами, на одного працівника в залі має бути 8 квадратних метрів, а тут заледве 3. Через це штат максимально скоротили, бо розсадити людей просто ніде. І потерпають від цього передусім пацієнти. Тільки від початку нинішнього року до швидкої не змогли додзвонитися 32 тисячі жителів.
У нас на прийомі 6 диспетчерів, це критично мало. За кожним дзвінком відповідно стоїть чиє здоров'я, чиє життя, якась певна подія. Просто так на 103 на лінію ніхто не дзвонить. За планами та обіцянками обласних чиновників, центр уже 2 роки мав працювати у власному просторому приміщенні. Але на його місці і досі лише котлован. А сама екстрена служба розкидана по всім Черкасам. Голова обладміністрації запевняє, зараз роблять усе, щоб закінчити будівництво хоча б наступного року. 100% гарантію, напевно, на сьогодні складно взагалі на щось в принципі дати. Але ми цей проект сьогодні подали на програму по ДФРР. Тобто ми вже зробили 2 кроки, як мінімум, актуалізували проект і подали його на фінансування. Далі збирається комісія. За актуалізованим проєктом приміщення центру коштуватиме понад 50 мільйонів гривень. Чи виділять ці кошти, тепер залежить від урядовців. Тим часом котлован незакінченого будівництва почав поволі осипатись. І прірва потроху добирається до гаражів із каретами швидких. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. G7 назвала штам коронавірусу «Омікрон» найбільшою поточною загрозою для світової охорони здоров'я. У спільній заяві міністрів закордонних справ Великої Сімки зазначено, що нині, як ніколи, країни мають бути зацікавлені у взаємній співпраці та обміні даними. Також у ній наголошується на потребі глобального доступу до діагностики, важливості ревакцинації, регулярного тестування. Напередодні ВОЗ визнали, що новий «Омікрон» штам коронавірусу поширюється надзвичайно швидко, і кількість нових випадків подвоюється кожні 2-3 дні. Український МОЗ дозволив робити ін'єкції дітям від 12 років лише у жовтні, тоді як у низці європейських країн уже почали імунізувати 5-річних. Яким препаратом щеплюють, як підбирають дозування і як діти переносять вакцинацію, розповість Тетяна Логунова. Олівер та Сандра не вагалися, щепити доньок чи ні. Щойно в Німеччині дозволили імунізацію дітей від 5 до 11 років, вони одразу записалися до сімейного лікаря. Кілька хвилин і готово, Лілі і Луна отримали першу дозу вакцини. Ми з дружиною вакциновані, нещодавно зробили і 3-ю бустерну ін'єкцію. І ми не хочемо, щоб наші діти були носіями вірусу і заражали людей, які не можуть себе захистити. Лілі і Луна щеплення трохи боялися, утім уколу майже не відчули. Мені не було боляче. Мені теж майже не було. Дітей від 5 до 11 щеплять тільки препаратом Pfizer. Їм вводять 1/3 дорослої дози. Для захисту від ковіду потрібні 2 ін'єкції з інтервалом до 6 тижнів. Німецькі лікарі кажуть, охочих вакцинувати дітей дуже багато. До нас уже кілька місяців звертаються батьки і питають, коли нарешті. І ми дуже раді, що є дозвіл, вакцина, і ми можемо імунізувати маленьких пацієнтів. У першу чергу німецькі лікарі щеплять дітей з хронічними захворюваннями. Так само, як в Іспанії, Греції, Італії, Франції, Угорщині та інших країнах ЄС. Тим часом німецькі силовики попереджають про радикалізацію противників імунізації. Напередодні стало відомо, що низка депутатів Бундестагу отримали посилки зі шматками свіжого м'яса і погрозами. Мовляв, повстання проти обов'язкової вакцинації буде таким самим кривавим і неапетитним. Наразі поліція шукає відправника. А правоохоронці Дрездена провели обшуки в активістів антивакцинального руху, які начебто планували замах на прем'єра землі Саксонія. Вони хотіли вбити Міхаеля Кречмера за активну боротьбу з пандемією і запровадження коронавірусних обмежень. Для підготовки нападу змовники створили групу в соцмережах, яку і викрила поліція. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Через посилення карантину на польському кордоні без вихідь. Пункти пропуску буквально скували черги автівок. Стоять усі – і ваговози, і автобуси. Машин сотні. А затор розтягнувся на кілометри. Польща змінила правила в'їзду на свою територію, а водії цього не знали. Які документи треба мати, дізналася наша Сніжана Сидорук. Близько 500 вантажівок вишикувалися перед пунктом пропуску Ягодин. Майже 10-кілометрова черга просувається вкрай повільно, кажуть водії. За сутки я вже должен був заїхати до поляків, а я ще досі навіть нашої границі не бачу. Виходить, от
Ажіотаж з цією колійкою. А все через нові вимоги з польського боку, пояснюють митники. Їх сусіди запровадили через складну епідситуацію та стрімке поширення нового штаму Омікрон. Тож від учора, щоб потрапити на територію Польщі, окрім сертифіката про повну вакцинацію, вимагають іще й ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 24 години до поїздки. Ми отримали від польської сторони інформацію про те, що Польща припиняє пропускати громадян України, тобто неважливо, це громадяни, які подорожують з туристичною метою або автоперевізники. Водії кажуть, про таке нововведення дізналися лише коли приїхали на кордон. Вони тебе розвернуть і ти поїдеш просто додому, як не маєш цього тесту. Ну, варіанти краще зробити, щоб не вертатися. І знов наново чергу, і знов двоє-троє суток. Тож спочатку водії шикують у чергу свої ваговози, а самі йдуть здавати тести. І знову стають у чергу. Так, ще як ти за результатами? Прізвище скажи. Перед пунктом пропуску працюють дві мобільні лабораторії. Обидві приватні. Це займає лишніх 40-50 хвилин на очікування. Тому така і черга. І все. А кому воно потрібно 2 роки, нічого не було, тут їм приспічило. Як розумію, звична викачка грошей. Ще вчора тест на ягодині можна було зробити за 500 гривень, сьогодні вже на 1,5 дорожче, нарікають водії. Приватні лабораторії, вони самі встановлюють ціну. В державній установі у нас ціна 300 гривень. Швидкий сам тест робиться 15-20 хвилин. Прикордонники очікують, що ситуація з чергами за кілька днів стабілізується. А от скільки часу триватимуть такі обмеження, наразі невідомо. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Прохолодження, обмороження і навіть виснаження від голоду. Їх щороку переживають люди, які з різних причин втратили дім. Куди йдуть без хатки у пошуках тепла і який прихисток пропонує їм місцева влада? Наша Марина Михайловська поспілкувалася із тими, кого доля викинула на вулицю, і з тими, хто прагне допомогти. Її матеріали з Миколаєва. Ще 2 тижні тому Василь Опанасович не знав, куди подітися. Чоловік опинився на вулиці через власну необачність. Я жив у своїй квартирі, потім племяннику переписав, раніше времени зробив глупость таку, взяв, переписав, вот, а він потім почав мене виживати. Родичів нема, грошей на нове житло тим більше. 93-річний дідусь вирушив у пошуках даху над головою. Тут у нас пункт обогріву, зимний період, тут ізолятор для мужчин і от ізолятор для жінок. У цьому центрі реабілітації допомагають безпритульним та людям з інвалідністю. Тут можна погрітися, отримати одяг, пообідати та переночувати. А після медичних обстежень і оселитися в житловому корпусі. Нам привозять і скори, тобто люди звертаються десь в місті, дзвонять скорою, там, або поліція, і поліція привозить, там, знайшли десь на вулиці замерзло. Люди, які вийшли з місць позбавлення волі, теж вони відсиділи, їх звільнили, а йти нема куди. В центрі кажуть, підопічних більше, коли на вулиці стає холодніше в жовтні-грудні. А останні 2 роки цьому сприяв іще і локдаун. Ринки та крамнички, де зазвичай працюють без хатки, закрилися. Тож люди опинилися без засобів до існування. Ми хочемо допомогти місту, щоб трудоспособне населення, яке попало в складні ситуації, яке працює там на ринках, і вони заробляють кожен день якісь гроші для проживання, не втратили свою трудоспособність. Наразі в Миколаєві працює 2 стаціонарні заклади для допомоги безхатькам. У зимовий період по районах відкривають і низку пунктів обігріву та харчування. Щороку допомагають майже 300 нужденним. В Херсоні, наприклад, немає в Херсонській області центру інтеграції безхатченків. І у нас багато приїжджають із інших областей і районів, і ця цифра постійно коливається, тому що літом вони роз'їжджаються по роботам, по полям і так далі. А зимою вони збираються в місті. До пунктів обігріву приймають усі, хто потребує притулку. Та люди ці зазвичай не мають необхідних щеплень, і вакцинувати їх теж неможливо, бо для цього у пацієнта повинні бути документи. Ми не знаємо, які вони. В масці ми повинні бути обов'язково і в перчатках. Без цього ми не спускаємося к ним. Цього року в Миколаєві для допомоги безхатькам планують залучити і волонтерів. Додатково облаштують намет з обігрівом і харчуванням на 150 місць. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Змінити ставлення суспільства до людей з інвалідністю взялися в Шанхаї. Вирішили зробити це в особливий спосіб – через танок. Люди з вадами слуху та зору, а також ті, хто пересувається на візках, влаштовують цілі шоу просто неба. Як дається таке мистецтво самим учасникам – далі в сюжеті.
втратила ногу, то й подумати не могла, що зможе танцювати. Шоу було всього 10, коли в неї виявили рак. Згодом пережила ампутацію. Попри це, у свої 34 роки вона національна чемпіонка Китаю з танців. Щоправда, з танців на візках. У мене на одну ногу менше, тому я інвалід. Проте в мене є досвід, якого не мають більшість людей. Я можу брати участь у національних змаганнях, можу стати чемпіонкою країни. І справді ціную це. Я не впала у відчай через інвалідність. Просто живу дещо інакше. Шоу сподівається, що її історія допоможе змінити уявлення про інвалідів у Китаї. Адже запевняє, попри розвиток суспільства, до людей з особливими потребами все ще ставляться як до аутсайдерів. Жінка тренується в Шанхаї з танцювальною трупою, до складу якої входять люди з вадами слуху або зору, а також танцюристи, які пересуваються на інвалідних візках. Таке об'єднання, кажуть учасники, дає можливість самовиражатися через мистецтво. У танцях на візках ми можемо робити повороти та бігати. Тут наші руки схожі на ноги інших людей. Багато глядачів дивуються, коли ми танцюємо на інвалідних візках і літаємо по всьому танцполу. Для них це щось дивовижне й нове. Навчати танців Шао та інших учасників колективу 15 років тому взявся Джоу. Чоловік не має інвалідності, проте знає, як знайти підхід до кожного. Зокрема, передати музику тим, хто її не може почути, проте відчуває. Зазвичай танець – це спосіб відображення музики. Оскільки ми не можемо чути перед тим, як розучити танець, наш учитель розповідає про тему та зміст композиції, що вона виражає. Тоді ми її інтерпретуємо, поєднуємо наш танець із музикою. Учасники групи розповідають, що саме танці допомогли їм позбутися свого панцира. Особливо тим, хто отримав інвалідність у свідомому віці та закрився від усього світу. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні в середмісті столиці стартують міжнародні змагання сноубордистів. Спускатися із засніжених гірок неподалік Поштової площі планують усупереч прогнозам синоптиків і плюсовій температурі. Як готували унікальний майданчик, дізнавалася Оксана Топальська. Професійні сноубордисти та лижники із 20 країн світу приїдуть до Києва, аби позмагатися біля арки Дружби народів. Спускатися будуть із гірки, яка буде йти понад роялем. Ось така імпровізована опера. Для спортсменів із Норвегії, Данії, Великої Британії та Австрії зимові змагання в Україні – неабиякий фан. Адже коли на стовпчику плюс 5 і навіть прогнозують дощ, кататися на лижах – це як засмагати на морозі. Щоб догодити спортсменам, які приїдуть на Double Triple Snow Fest, сніг до Києва доправляють вантажівками. Вкривають їх спеціальним слоєм, і ще зверху сиплять сніг. Ну, справжній сніг. Надмухати штучного у теплу погоду неможливо, бо дуже швидко розтане і налипатиме до лиж. Тому завозять справжній, що випав на заході країни. Першу порцію забрали із аеропорту Івано-Франківська. То очищували злітні смуги, згрібали його, ми під'їжджали великими машинами, і це вже 4 машини перших привезли. Він такий не зовсім білого кольору, але якраз його буде чудово використати для підложки. Висота трампліну для рейдерів сягатиме 20 метрів. Біля нього на підвищенні монтують сходи і декорації, як у театрі. Увечері, щоб створити камерну атмосферу під час спортивного видовища, увімкнуть спеціальну підсвітку. Окрім учасників з-за кордону, спускатимуться із гори і українські професійні спортсмени та переможці зимових олімпіад. Більше людей буде займатися спортом, так вони почнуть цікавитися цим і будуть здоровішими таким чином. Містяни без спеціальної підготовки покататися із трампліну не зможуть, бо гірка надто крута, кажуть організатори, та й снігом на багато днів не запастися. А от спортсмени, яких допустили до змагань, мають шанс вибороти гідну винагороду. Призовий фонд Double Triple Snow Fest – понад 16 тисяч євро. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Кримсько-татарський орнамент «Орник» внесли до списку Всесвітньої нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Рішення про це ухвалили на засіданні міжурядової комісії в Парижі. Орник – це традиційний візерунок у художньому мистецтві кримських татар, яким оздоблювали різноманітні предмети побуту і культу. Також до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО увійшла арабська каліграфія. Прохання надати їй цей статус просили 16 мусульманських країн на чолі з Саудівською Аравією.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.